нас сьогодні завітала Світлана Поляк, яка вміє готувати не просто смачні солодощі, а ще й корисні. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, власне, ми сьогодні це ще обов'язково все приготуємо. Трохи нам, будь ласка, розкажіть, що вас надихнуло от взагалі цим займатися. Насамперед, дуже багато солодощів є на прилавках, які є некорисними. Багато консервантів, барвників, які не найкраще впливають на наше здоров'я, як ви знаєте. Ще свою першу цукерку я зробила десь в 2012 році. І вона була з гречки, як не дивно, з примеленої гречки і фініків, і тоді вона була ще запечена, я її пекла. Вийшло насправді надзвичайно смачно. Зараз я готую сироїдні цукерки, тому що сухофрукти, вони коли піддаються термообробці, вони втрачають свою цінність. От. А займатися вже серйозно я почалася з появою дитини, як і всі мами. Коли кожні гості, які приходять, приносять магазинні солодощі, мене це не влаштовувало. Так як цукор дуже негативно впливає і на дорослих, не тільки на діток. От, і я вирішила спробувати одного разу приготувати ось такі цукерочки. Де взагалі знаходили рецепти? Тобто це інтернет взагалі що повпливало? Тобто я зрозуміла, вас не влаштовували магазинні солодощі, купа консервантів, купа цукру. Тим не менше, от як почали цим цікавитися? Це от виключно зі здоров'ям було пов'язано? Чи, можливо, вже десь хтось говорив про це? І говорив, і ми куштували різні цукерочки. І оце я згадала, що приготувала колись давно. От, і захотілося спробувати ще чогось нового, корисного, щоб це було і смачно, і гарно. Які інгредієнти тут можна використовувати? Чи великий їх спектр, чи там окремі якісь, що найбільш доцільні? Спектр насправді дуже великий. Сухофруктів, море, маса, фінік, курага, горішки різні, мигдаль, фундук, насіння, суперфуди, які зараз дуже популярні, я також використовую обов'язково. Дуже ще цікаво запитати про калорійність з цих цукерочок. Кожна дівчина хоче виглядати гарно, струнко, навіть споживаючи солодкі. Але чи сильно вони калорійні, чи все ж таки можна їх споживати? Можна, але насправді вони калорійні. Калорійні, тому що там іде поєднання різних сухофруктів, різних горіхів, різні варіації я використовую. Тому вони калорійними. Калорійність коливається на 100 грам від 200 до 400 кілокалорій. Але користь, я розумію, набагато більше, ніж у звичайних 100%. Цукерках. Якщо з'їсти одну-дві, це буде тільки на користь. А взагалі, скільки їх можна споживати? Тобто, я знаю, що у багатьох оцих меню правильного харчування якраз сказані правильні цукерки, і от там зазвичай 3-4 штучки і все. Я думаю, що так, правильно вказано, тому що вони є калорійними, як ми вже зазначили. Споживати краще в першій половині дня, тому що наш організм так збудований, що він з другої половини дня сповільнює свої процеси. От, тому краще в першій половині дня з'їсти 2-4 цукерки, більше не варто, тому що калорійність висока, і ви забезпечені на цілий день енергією. Ви сказали про те, що такі продукти використовуємо, і свою першу цукерку ви у 2012 році так спекли з гречки. От в мене тут якесь, знаєте, поєднувати, не поєднуване. Для мене гречка абсолютно не асоціюється з чимось солодким і смачним. Я дуже чудово розумію. Це була перемелена гречка, тобто це був такий порошок, оце як какао зараз, і просто з фініками. Я їх скатала гарненько і поставила в духовку. Вони там запеклися і були реально зверху хрусткі і всередині ніжні. Наскільки ми розуміємо, це ваше хобі. Чи ви гадали колись, що воно зможе вам почати приносити прибуток? Не думала, чесно, не думала. Це сталося буквально за одну ніч. Я поставила голосування в інстаграмі для своїх підписників. Чи хотіли б ви куштувати такі цукерочки? Більшість відповіла так. І я вирішила, що це мають знати не тільки вузьке коло, а ширше коло людей. І щоб вони знали, що існують не тільки те, що продають в магазинах, а і якісь альтернативні варіанти. Ну, а перші цукерочки, що ви зробили, ви їх продали чи, можливо, подарували? І як вони виглядали? Чи вони були там упаковані вже у коробочці, чи це була там одна цукерочка? Всі цукерки, які я готую, ми спочатку дегустуємо вдома. Я слухаю всі зауваження. І вже потім я можу або подарувати комусь, або продати. Ну, першу все ж таки була подарована коробка. Сподіваюся, ми сьогодні зможемо їх продегустувати. Обов'язково. Коли йдеться про те, що одну цукерку дарувати, про що ти взагалі думаєш? Ну, як це все відбувається? Це ж нереально. Однозначно має бути якась коробка. Мені здається, що одну цукерку дуже важко розкуштувати так, якось. Так. Ще одне таке запитання. От ви кажете, що більшість відповіла так у інстаграмі. Так. Це також як можливо, щоб люди... Ну, це ж все ж такі солодощі, правильні солодощі. Просто є такі, які дуже люблять магазинні. Вони дуже вже звикли до того смаку.
Розумієте? До того солодкого, до того шоколаду, до того шоколаду саме. От, і вони, їм досить важко сприймати для тих, особливо, хто вживає кожного дня. В магазині. Ох, знаєте, ми сьогодні... Я вас спробую переконати сьогодні. Та мене не треба, знаєте, я, чесно кажучи, для людей, взагалі, які люблять поїсти, і ще коли вони чують, що це не лише смачно і корисно, знаєте, ще додаткова якась лампочка десь вмикається. Це така здорова альтернатива, я так розумію, цукеркам. Так. І розкажіть нам, будь ласка, чи даєте ви якісь назви з вашим цукеркам, і що сьогодні ми будемо готувати, яку саме? Так, обов'язково кожна цукеречка має свою назву. Я принесла вам скуштувати три різні види. А от приготуємо ми сьогодні маковий трюфель із мигдалевим горішком. Це буде дуже смачно і ніжно. Про інгредієнти? Вона буде складатися з маку, мигдалевих горішків, грецьких горіхів, какао та фініків. Це все, що нам потрібно. Так, власне, на скільки приблизно штучок це вийде, може нам скажіть, скільки людей з того може наїстися, якщо так вже дуже просто говорити. І, власне, як це все буде відбуватися? Тобто, що ми з цим маємо робити? Просто перемішувати? Це ми все гарно так. Фініки відчистимо від кісточки, змішаємо всі інгредієнти в блендер, гарно їх переб'ємо, потім скатаємо кульки і обкатаємо в какао, і можна буде куштувати. Ну що ж, ми можемо поступово переходити до, щоб це все змішувати, так? Що нам для цього треба? Лише блендер, я так розумію. Блендер і рукавички. Ну, добре. Цей урочистий момент. Так, ми можемо одягати рукавички. Будь ласка, Ірина, ви мені сьогодні допоможете. Асистент Ірина. Що будеш робити ти? Яка роль Ірини сьогодні? Ірина може почистити фініки від кісточок, я буду дуже вдячна. Відповідально, так? Так, так. Думаю, справимося, головне рукавички одягти. Добре. Ну, взагалі, я так зрозуміла, що обов'язково ми дбаємо про гігієну і от таким чином, тобто рукавиці завжди присутні. Обов'язково. Ще хотіла запитати щодо мигдаля. Ми теж його будемо перемелювати, чи він буде? Ні, він буде зверху слугувати як декор. Ага. Добре. Ще, можливо, нам трошечки розкажіть, що от почистили ми фініки. Є, чи є якась різниця, що за чим додавати, чи немає? Значить, ми це все просто міксуємо. Залежить від того, які саме інгредієнти входять. Якщо там є, наприклад, як я принесла сьогодні Рафаелку, там іде насіння гарбуза і кокос. Його обов'язково спочатку саме перемолоти і вже після того додати фініки, тому що буде не однорідна консистенція. І буде вже смак не той. А ось в даному випадку ми можемо змішати все раз. Ну, добре, давайте, змішуємо. Добре, я би також долучилася, але я якраз ви по тій частині, так, яка має дегустацію. У нас перший йде, бачу, мак. Так, насипаємо мак, потім грецьких горішків. Ви вже їх, так, я бачу, трошки подрібнили. Так, вони вже подрібнені. Так, потім додаємо трошки какао. І ще нам треба залишити половинку для обкатки. Ага. Ще хотіла запитати ось по порціях. Чи важливо якась особливий якийсь вимір порції, чи ви так на око визначаєте скільки? Тут ми будемо робити на око, вдома обов'язково кожна цукерка зважується. Вага приблизно однієї цукерки 18-20 грамів. Ось, і вже можна порахувати калорійність відповідно. Ну, я маю на увазі співвідношення інгредієнтів. Так, обов'язково. Так само. Так. Вже ми вже світ готували. Звісно, можна зразу сюди. Давайте, мені потрібна допомога, Яна. Ось так, розумієте, мене залучили до того, щоб я... Що я маю робити? Добре. Не лише дегустувала. Я допомагаю нам. Мається на увазі, говори з нами. Без проблем. І ще хотіла сказати про найпершу цукерку, яка виникла. Це взагалі було в стародавньому Єгипті. Так. Просто єгиптяни випадково змішали цукор, не цукор, вибачте, мед. Так. Мед, грецькі горіхи, тамак. І засипали це все кунжутом. І так виникла в них перша цукерочка. А ви додаєте мед, наприклад, у свої солодощі? Ні. Мед я додаю тільки в гранулу, тому що вона при підсушуванні має бути в такій скоринці. От. А тут ніякому разі. Тут відсолоджувачем у нас слугує фініки. Ну, я думаю, фініки, вони так курага. Достатньо солодкі. Так. Добре, ну я так зрозуміла, ми тепер йдемо на коротку перерву, де ми це все будемо блендерувати. Ви зрозуміли, всі інгредієнти, які в нас були, це фініки, какао, грецькі горіхи і мак, ми зараз будемо перемолювати. До речі, зазвичай немає, так, ніяких проблем, воно там не зачіпається. І за кілька хвилин повернемося і вже готову консистенцію вам покажемо і будемо це все тут катати у ефірі, тому не перемикайтесь, буквально кілька хвилин ми повертаємось. Ми
що ж, друзі, ми повернулися, і Світлана, ну, зі мною, з маленькою такою допомогою, вже практично справилася. Ось, як ви бачите, у нас вже є готова суміш, в якій є мак, какао, фініки, а також, що ще, допоможіть мені, горішки. І можемо приступати до найцікавішої частини нашої справи, ось такої, до формування, власне, цукерочок. Все абсолютно просто. Ми беремо собі такі довільної форми кульки, скатуємо їх. В даному випадку ми будемо обкатувати в какао, можуть бути різні варіанти. Або в горішках обкатати, або в тому ж саму макові, будь-які варіанти. Ну, він у нас не дарма трюфель, тому ми його обкатуємо. Так. Ось такі прекрасні цукерочки у нас виходять. Не женіться за ідеальною формою, тому що це не саме головне. Можете їх зважувати, щоб вони у вас були всі одинакові, ідеальні. Ми будемо, зараз Ярина буде довершувати наші цукерочки мигдалем, і вони будуть взагалі у нас красиві і смачнючі. Так, їх лежать чи класти ці мигдалинки, чи будь-як? Як вам вподоби? Я люблю ставити зверху. Я буду так. Як антенку. Мені ніяк не дає думки, ніяк не дає зібратися думка про те, що ви сказали. Зараз будемо переходити до найцікавішої частини. Найцікавіша частина – це коли ви це споживаєте, мені кому здається. Кому як, Яна, кому як? Ну, звичайно, після цього буде дегустація, тому найцікавіше ще попереду. Так, і, а можна з якимось іншими горіхами замінити? Це не обов'язково має бути мигдаль. Звичайно. На ваш вибір. Можна робити навіть різні варіації. Чи це може бути чорнослив, чи це може бути курага. До речі, ви знаєте, як вибрати правильно курагу? Ні. Яку ви вибираєте? Світлу чи темну? Красиву. Красиву, яскраво-оранжеву. Ви робите абсолютно неправильно, Ян. Я так і думала. Я вибираю світлу і м'ягеньку. Ну, для мене вона найбільш смачна. А як правильно, скажіть нам? Правильно вибрати найперше – це не яскраву. Вона має бути не яскравого кольору, вона має бути темна. Якщо вона яскрава, я так зрозуміла, вона посипана цукром. Ні, вона оброблена просто. Вона оброблена для того, щоб вона не псувалася. Тобто ви ще підходите і... Це абсолютно ніякої якості і користі вам не принесе. Підходите з розумом до підбору саме інгредієнтів, так? Обов'язково. А фініки? От я, наприклад, дивлюся, є різних розмірів. Іноді зайду в супермаркет, такі величезні. Але кісточка не менша в них. І аналогічно, от коли, наприклад, маленькі фініки і також кістка. Так, тому що це різні сорти фініків. Насамперед, плюс до цього іще вони можуть бути в цукрі, а можуть бути без. Це також треба обов'язково дивитися, коли ви вибираєте. А на що звертати увагу? Тобто це на коробці пише? На зовнішній вигляд. Якщо вони блискучі, і ви бачите зверху явний цукровий сироп, однозначно їх брати не потрібно. І я, чесно кажучи, звертала увагу, що іноді аж занадто солодкі. І думала, ох, які смачні фініки. На які класні, правда? Ні-ні, вони точно тоді в цукровому сиропі. Найпростіше, які точно не будуть в цукровому сиропі, це фініки на гілочках. Ага. Вони насправді дуже дорогі, але вони натуральні. Ну і я думаю, що дуже важливо не облизувати їх при купівлі, тому що це не гігієнічно і це не добре. Просто звертайте увагу на зовнішній вигляд. У нас це готові цукерки. Так, ми можемо пробувати. І ще не забувайте перед приготуванням помити всі інгредієнти. Горіхи ми обов'язково замочуємо, щоб активувати їх і щоб з них вийшла вся фітинова кислота. А горішки, ці мигдалинки, ви не замочували, бо цей декор їх не потрібно. Ну, можна і не замочувати, але вони в мене замочені і висушені вже. І ось так. А що воно дає, якщо замовити? Вибачте, можливо, ти експерт. Вони тоді дуже добре засвоюються організмом. Якщо з них не вийде фітинова кислота, вони, можливо, наполовину тільки засвоюються. Ну і щодо терміну придатності ось таких прекрасних цукерок? Цукерочки мають термін придатності до 3 тижнів. Зберігати в холодильнику не потрібно. Просто при кімнатній температурі або в якомусь прохолодному місці. Але не в холодильник, бо в холодильнику є волога. І вони втратять свою всю саме хрумкість і ніжність. Ну, досить тривалий термін придатності, як на цукерки, які ми робимо своїми руками. Так, це дуже класно. 2-3 тижні, не більше. Ну що ж, я, чесно кажучи, хотіла продегустувати це в ефірі, але ці ручки зазвичай дуже брудні при такому. Тому ми залишимо це поза кадром. Будемо дякувати нашій гості. Насправді, ми сьогодні вчилися, як готувати правильні солодощі. Ви могли це все бачити на свої очі. Нічого складного немає. І що найголовніше, часу мінімум. Так, до нас сьогодні завітала, нагадаємо, Світлана Поляк. Ми вам дуже дякуємо за розмову. Дякую і будемо вам. Чекати ще. Дякую, обов'язково. До побачення. Кілька хвилин ми повернемось.